Єврокомісія анонсувала такі кроки. От повідомляється, що платіж відбудеться цьогоріч вже в липні. 90% грошей скерують на підтримку оборони України, а 10% – на відновлення. Сергій Лещенко долучається до нашого ефіру, радник керівника Офісу президента України. Вітаємо вас. Я вас теж вітаю. Це велика перемога. Ви маєте розуміти, і глядачі мають розуміти, що це безпрецедентні рішення, яких ніколи не було в історії Європи. І це рішення досягнуто зусиллями всієї української влади, зусиллями Офісу президента, Міністерства закордонних справ. І це привід порадіти, тому що у нас дуже багато зараз, знаєте, негативу, дуже багато такої зради, яка циркулює. А ті досягнення, які даються величезними зусиллями, ми їх залишаємо або як саме собою зрозуміле, або як щось таке непримітне. А це реальне досягнення, величезне досягнення. Це величезне досягнення. Хотілося б ще такого рішення все ж таки в контексті самої суми тіла, так би мовити, і від ЄС, і від США. Ну, я б скажу так. Якби ми були з вами нейтральними спостерігачами, я б сказав, хотіть не вредно, але ми тут люди, які постраждали всі разом, і ми, напевно, найменше, а багато-багато людей набагато більше, ніж ми. І ці гроші потрібні Україні для того, щоб компенсувати понесені втрати. І колись це теж станеться. Я переконаний, що слона неможливо з'їсти за один присіст, неможливо такі глобальні рішення ухвалити за короткий проміжок часу, вони будуть поступово ухвалюватися. Спочатку відсоток за користування, ви знаєте, ну, тобто, яка там схема, були в Росії величезні активи, номіновані в євро, які зберігалися в Брюсселі, в Бельгії, на депозитних рахунках, і зараз Україна зможе скористатися відсотком, який набіжав з моменту активної фази агресії з 22-го року. А потім, я переконаний, колись ми конфіскуємо і самі ці активи. Але це буде поступово. Так само, як ми не в перший же день отримали спочатку хаймерси, спочатку три сокіри, гаубиці, потім отримали танки, отримали паладіни, потім отримали петріоти, потім отримали... Отримаємо F-16, потім отримаємо, я думаю, і присутність іноземних інструкторів на українській землі. А потім іще один проект, я теж думаю, ну, неминуче все-таки наші партнери по Альянсу почнуть закривати небо над Західною Україною, хоча це теж безпрецедентно складно, це теж безпрецедентне зусилля. І громадянам варто оцінувати це, а владі, звичайно, треба про це гучно казати. От те, що сьогодні відбулося в частині доступу до замороженого відсотку на російські активи – це безпрецедентне досягнення. Так, і 2,5-3 мільярди на рік. Хвилинка лишається, ЄС хоче почати переговори про членство України в червні. Чи буде, на вашу думку, подолано спротив Угорщини, яка так чи інакше гальмувала цей процес? Хвилина. Ну, є певна позиція Угорщини, ми її маємо себе поважати, це незалежно кредити наших сусідів, але якраз для того, щоб цей... Не було, скажімо, спокуси в Угорщини. Ну, я думаю, самі Угорщини було б зручно, щоб це рішення було прийнято за її відсутності, скажімо так, в кріслі головуючого, як минулого року за відсутності Угорщини було ухвалено рішення на користь України про виділення допомоги, коли Орбан вийшов попити кави. Так само тут Орбан просто ще не зайде після кава-брейку в це крісло головуючого. Рішення має бути ухвалено до того, як він сяде. І це буде комфортно всім, і йому не буде, знаєте, відхилення від його ідеології рамок. І, можливо, якщо в нього є спеціальні стосунки з кимось, з ким в нас не дуже дружні відносини, то це не буде створювати йому напруги. І для України це важливо, що почнеться раніше. І це теж досягнення. І це досягнення, яке кували, ну, я не вибачте за таку лексику, але це дуже складно. Це і Єрмак, це і Кулеба, це і посольство українське в Брюсселі, це і посольство українське в Берліні, в Парижі, це посольство українське в країнах, які впливають на ухвалення потрібних рішень. Ви знаєте, що на Орбана впливає прем'єрка Італії. Ну, це величезний ресурс, який задіюється. Безпосередньо президент до цього докладається найбільше, щоб такі рішення ухвалювалися. Це дві маленьких перемоги. Одна вже, друга на підході. І про них треба теж казати. Вони не трапляються, як, знаєте, просто травневий дощ з неба впав, і всі приймаються як саме це собою. Це точно не травневий дощ, тому що, як ви зазначили, нашими частині активів нашими урядовцями було пропрацьовано дуже багато роботи зроблено в цьому напрямку. Дякую вам. Мусимо прощатися. Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України.